Збори співмешканців під першим під'їздом. Обговорюють, як відмовитись від обслуговування керуючою компанією «Місто для людей». Не влаштовує те, що будинок в жахливому стані, каналізація, водопроводи, труби опалення, криша у людей, дах у людей тече, і «Місто для людей» нічого не робить. Ми хочемо створити своє управління ОСББ і хочемо щось робити для того, щоб дом, вибачте, не розвалився. Для цього співмешканці організували збори, проголосували за створення об'єднання, після чого 10 жовтня зареєстрували юридичну особу ОСББ «Богоявленський 10А» в єдиному державному реєстрі. Ми подали документи для передачі будинку уже в управління ОСББ до «Місто для людей». Вони нам всячески препятствують, вони тіряють наші документи, які прийшли з повідомленням. У нас, відповідно, є повідомлення, що вони їм було вручено під розпис. Але вони кажуть, що ні, нема. Зараз вони кажуть, що ми неправильно зробили документи, і ми від них чекаємо відповіді. Тобто ми їм відправили з повідомленням, і відповіді немає. Такий вигляд має виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб, заява на розірвання договору з управляючою компанією та протокол зборів співмешканців. Копії цих документів надіслали до управляючої компанії «Місто для людей», де ситуацію пояснюють так. Є відповідна форма протоколу, протоколу співвласників. Тобто нічого не потрібно вигадувати, це наказ 203. Їм просто необхідно його відкрити і згідно цього наказу скласти протокол в нормальній формі. Те, що вони приносять, написано однією рукою невідомо від кого. Є вповноважена особа. Ось нас той, з ким ми ведемо діалог. Юрист Юрій Барк нашим кореспондентам телефоном розповів, що протокол зборів співмешканців будинку має відповідати тим вимогам, які зазначені в договорі з управляючою компанією. Для розірвання договору, або перейшовши під керівництво іншої управляючої компанії, або створивши ОСББ в даному випадку. Вони знов збирають загальні збори, які раніше вирішували укласти договір із компанією. Необхідною кількістю голосів, передбаченою законодавством, приймають рішення про розірвання договору на підставі пункту, вказаного в цьому договорі. Юрій Барк додав, що перед розірванням договору, в разі коли співмешканці не задоволені наданням послуг управляючої компанії, на її адресу можуть направити акт претензію. Відповідно до цього документу можуть перерахувати вартість послуг, які надавались або не надавались. А в разі наявності боргів перед управляючою компанією за надані послуги, мешканці-боржники можуть притягуватись до суду. Андрій Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.